Доброго ранку. Служба новин телебачення «Поділля Центр» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні четвер, 6 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч з 5 на 6 грудня, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка патрульні нетверезих водіїв не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патруль виявив 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 53 виклики. Скарги, за словами прес-секретаря патрульної поліції, стосувалися порушення тиші в нічний час, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейні конфлікти. За ніч патрульні зафіксували в обласному центрі 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Водії порушували правила проїзду перехрест, перетинали їх на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, розмовляли по телефону за кермом, не пристібали ремені безпеки та не вмикали показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 7 дітей – 4 хлопчики і 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 330 грамів. Кінострічку про оборону Донецького аеропорту безкоштовно покажуть у міському кінотеатрі Шевченка. Про це повідомила директор муніципального кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка Ольга Брижань. За її словами, повторний показ українського повнометражного фільму «Кіборги. Герої не вмирають» приурочений до Дня Збройних сил України. Перегляд розпочнеться сьогодні о 18-й годині. Сьогодні в Хмельницькому відключатимуть електроенергію. У місті проводитимуть ремонтні роботи. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Іван Лапченський. За його словами, відключення світла відбудеться з 9 ранку до 17 години на 3 вулицях обласного центру – Академіка Щерби, Володимира Сосюри та Зіньковського. Сьогодні в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді стартує відкритий обласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима», повідомляє заступник директора центру Анатолій Бурчак. За його словами, до організації долучилися обласна федерація легкої атлетики та відділення Національного олімпійського комітету в області. 150 спортсменів змагатимуться в легкоатлетичному манежі та матимуть відповідну для закритих приміщень програму – стрибки, біг на короткій і середній дистанції. Сьогодні в учасників день заїзду, турнір розпочнеться завтра в 11-й годині. Урочисте відкриття змагань заплановане на завтра на 13:30. Головний суддя турніру – Вадим Крушинський. На цьому наш випуск завершено. Зараз на вас чекає продовження програми «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:00.